А як зекономити на дорогому опаленні, цими днями обговорюють на Міжнародному інвестиційному форумі з енергоефективності та енергоощадності. Представники влади, бізнесу, керівники підприємств та установ разом з науковцями обмінюються результатами впровадження локальних систем електричної та теплової енергії, вираховують ефективність альтернативних видів палива та моніторять новітні енергоощадні проекти. Виявляється, на Тернопільщині лише за останній рік, використовуючи альтернативні види палива, зекономили більше мільйона гривень. Сотні установ та організацій бюджетної сфери впроваджують системи електрообігріву та встановлюють засоби погодинного обліку електроенергії. Економічний ефект від такої роботи сягає 370 тисяч гривень щороку. Більше того, на Тернопільщині запустили роботу кілька підприємств з виробництва альтернативних видів палива. Використання брикетів, пелетів та спресованої соломи дозволило замістити мільйони кубометрів природного газу. Як бачите, на сьогоднішній день у нас дуже є позитивні результати. Хочу навіть відмітити, що за опалювальний сезон 2014-2015 року при доведених обсягах споживання 24 мільйона кубічних метрів природного газу для бюджетних установ та організацій було спожито 18 мільйонів. Тобто ви бачите, що майже 40% було скорочено споживання природного газу. Зараз в області проводять енергетичний аудит об'єктів. Фахівці пропонуватимуть проведення поетапної модернізації об'єктів комунального господарства, соціальної сфери та санацію житлових будинків. Відтак, на міжнародному форумі вітчизняні та зарубіжні виробники презентують власні продукти альтернативних джерел енергії. Тут і дорогі енергоощадні LED-світильники, новітні котли та двокамерні вікна. Є й економ-варіанти. Власні будинки чи квартири пропонують утеплити керамічною фарбою, а замість газового опалення рекомендують дешеві та ефективні ультрапроменеві обігрівачі. Найрадикальніший метод зекономити тепло – збудувати дерев'яний будинок. Дерево має дуже низьку теплопровідність, і сьогодні альтернатива, як у, скажімо, будівництві будинків з цегли чи інших матеріалів, воно є легким, доступним, приємним, теплим і комфортним. Ми знаємо, що якщо, скажімо, є в будівництві таке поняття, як комфортність, то якщо, скажімо, в цегляному будинку комфортність 0,5, то в дерев'яному будинку комфортність 1. Сьогодення диктує досить великі проблеми з точки зору нерозбираючих енергоощадних технологій. І для того, щоб продемонструвати, на якому рівні знаходиться наша область, наші підприємства, ми вирішили якраз продемонструвати ці зразки, показати, як працюють наші підприємства, яким чином вони можуть допомагати населенню для того, щоб встановлювати енергозберігаючі, енергоощадні пристрої. Є у нас порядка 20 підприємств Тернопільської області, є Одеса, є місто Львів, є місто Київ. Так що у нас представлена досить така широка гама з цілої України. І є навіть два підприємства польські. До 2020 року Європейський Союз прагне підвищити ефективність використання енергії на третину. В Польщі, зокрема, діє чітке планування і організація постачання тепла, електроенергії, газового палива, освітлення громадських місць та доріг. Європейський досвід будемо запозичувати і в реалізації місцевої енергетичної політики.